систему моніторингу забруднення повітря встановлять на заводі «Енергія». Роботи планують завершити до початку опалювального сезону. Нині на сміттєспалювальному заводі завершують ремонт 4-го електрофільтра. Його, зокрема, обладнають системою онлайн-керування. Також на підприємстві почали впроваджувати систему хімічної очистки димових газів. Сміттєспалювальний завод «Енергія» переробляє 25% твердих побутових відходів столиці, а його потужність становить 250 тисяч тонн відходів на рік.